Вітаю вас. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Свято на комбінаті. З нагоди Дня Конституції та Дня молоді на Північному ГЗК вітали молодих працівників підприємства. Стрілянина посеред міста. Міліція затримала чоловіка, який стріляв по автомобілю. Історія в експонатах. З нагоди 60-річчя Південного комбінату готується до відкриття музей трудової слави. Стимул до навчання. У Дніпропетровську вручили стипендії відмінникам, які позбавлені батьківської турботи. Шахрайські інновації. У Кривому Розі побільшало людей, ошуканих під час фінансових операцій. Стань на ковзани. На льодовій арені майже 500 дітей пільгових категорій вчилися кататися на льоду. Завтра у Кривому Розі день жалоби. У місті прощатимуться з Денисом Козаченком. Командир відділення зв'язку 40-го окремого мотопіхотного батальйону загинув у лютому, виконуючи бойове завдання у зоні АТО на Донеччині. Йому було всього 23. Після закінчення 120-ї школи юнак навчався у Криворізькому професійному ліцеї, отримав спеціальність електромонтера, та застосувати свої знання у мирному житті йому не вдалося. На Дніпропетровщині у селищі Черкаське проходив строкову службу командиром відділення у батальйоні зв'язку. У званні молодшого сержанта у травні минулого року був призваний на службу по частковій мобілізації. Поблизу Дебальцевого життя молодшого сержанта обірвалося. Прощатимуться з Денисом Козаченком 1 липня о 9 ранку по вулиці Корнійчука, будинок 10. Учора до 8-ї міськлікарні звернулася за медичною допомогою 53-річна жінка, яка травмувалась у маршрутному таксі. Як повідомляє прес-служба УВС міста, пасажирка просто випала з дверей 242-ї маршрутки, коли водій, не закривши двері салону, рушив з місця. При цьому чоловік залишив місце пригоди. Тепер обставини справи з'ясовують правоохоронці. В останню неділю червня українці відзначили День молоді. На цей день припала річниця прийняття Конституції України. Хоч погода й не сприяла масовим гулянням, та без святкувань не обійшлося. На Північному гірничо-збагачувальному комбінаті вітали молодих працівників підприємства. Детальніше в сюжеті. На Північному комбінаті групи «Мединвест» молоді трудівники складають 40% всього колективу. 200 молодих фахівців у складі кадрового резерву підприємства мають перспективу незабаром реалізуватися на відповідальних керівних посадах. Я абсолютно впевнений, що майбутнє і комбінату, і Тернівського району, і нашого рідного міста, і нашої країни залежить саме від молоді. Саме від вас, енергічних, талантливих молодих людей, благодаря которым и поддерживается мощное волонтерское движение, благодаря которым реализуется масса масштабных проектов на территории нашего города, именно благодаря вашим инициативам. И именно от вас зависит то, что будет из себя представлять завтра наша независимая Украина. Свідчення сьогоднішніх трудових досягнень молоді комбінату – велика кількість почесних грамот підприємства та грошових заохочень, які вручав генеральний директор підприємства Павло Тимошенко. Привітала молодіжну організацію голова профспілкового комітету металургів і гірників комбінату Наталія Шамрицька. Цінні подарунки від народного депутата України Костянтина Павлова отримали родини Фартушнових та Красильникових. Обидві сім'ї утворилися в минулому році. У своїх трудових колективах вони визнані лідери. Завжди разом на волонтерських акціях, у трудових десантах, на заходах для дітей, ветеранів війни та праці. А в квітні цього року в обох сім'ях одночасно народилися первістки. Я хочу сьогодні вручити свої подарки не просто молодим, талантливим, замечательним, хорошим спеціалістам вашого комбінату, а молодым семьям, которые нашли на Севгоке, на комбинате не только свою трудовую судьбу, а нашли свое счастье. И я хочу от всей души пожелать вам, чтобы каждая ваша семья ассоциировалась с такими понятиями, как мир, благополучие, достаток, уют, понимание и любовь. До Дня молоді були відзначені найактивніші учасники творчих заходів, майстер-класів, змагань з армспорту і танцювального флешмобу. В ніч на 26 червня по вулиці Коротченка щинилася стрілянина. Чоловік стріляв з автомата по автомобілю. Нині стрілка затримано. Подробиці далі.
Нині вже заарештовано чоловіка, який близько 4-ї ранку 26 червня розстріляв автомобіль «Шевроле Нива» на вулиці Короченка біля будинку номер 15. Впродовж години слідча група виявила та затримала зловмисника. Стрілок відмовився давати свідчення, кажуть в міліції. Стрілянина зчинилася через конфлікт між автомобілістами. Чоловік вимагав звільнити місце для паркування. Отримавши відмову, дістав автомат і почав стріляти, розповідають правоохоронці. Это оружие официально находилось у этого человека с разрешением. Вот, это автомат Форд, из которого он и совершил данные выстрелы. Это оружие предназначено для самообороны. Вот, вот в данный момент следствием и устанавливается, каким образом этот человек получил официальное разрешение на приобретение данного оружия и как часто он им пользовался. Проводятся различные баллистические экспертизы. Проведенными следственно-оперативными мероприятиями установлено, что в этот момент в автомобиле находился человек. Физически особо не пострадал. За подобное деяние санкция статьи, по которой в настоящее время ведется следствие, это покушение на убийство, статья 115 Уголовного кодекса Украины. Данная статья предусматривает себе санкции от 7 лет лишения свободы. В настоящее время проводятся следственно-оперативные мероприятия для того, чтобы была установлена истина и данное уголовное дело было направлено в суд. Зараз проводиться ряд експертиз, у тому числі й стосовно стану психічного здоров'я фігуранта справи. Також начальник райвідділу міліції відзначив, що у даному випадку враховуються і хуліганські дії, і, можливо, громадська небезпека, адже могли постраждати перехожі. На Інгулецькому комбінаті новий керівник. Рішенням наглядової ради, виконуючим обов'язки генерального директора підприємства, призначено Олександра Герасимчука, повідомляє прес-служба Мітінвестхолдингу. Олександр Герасимчук починав свій трудовий шлях на підприємстві у 1994 році майстром дільниці капремонтів житла. В жовтні 2011-го був призначений головним інженером Інгулецького комбінату. З червня 2013-го і до цього часу працював директором з технологій і планування виробництва гірничодобувного дивізіону групи «Метінвест». До відкриття музею Південно-гірничо-збагачувального комбінату залишилось кілька тижнів. За 60 років роботи підприємства накопичилося чимало приводів пишатися людьми комбінату. Напередодні відкриття музей відвідав народний депутат України Костянтин Павлов, якого з комбінатом пов'язують особливі стосунки. Уже скоро, буквально в июлі, Южный горно-наводнительный комбинат будет отмечать свое 60-летие. И к этому знаменательному событию они готовят к открытию новый свой музей. Очень важно отметить, что музей очень широко будет представлять все основные производственные процессы комбината. Это очень важно для того, чтобы многие-многие поколения детей горняков могли еще с раннего детства ознакомиться, где работают их родители. Музей розташовується в приміщенні колишнього літнього кінотеатру, який знаходиться в оновленому парку, свого часу перейменованому на честь видатного керівника Південного ГЗК Івана Савицького. Тепер замість індійських фільмів в 5 експозиційних залах можна побачити чимало цікавих експонатів з історії комбінату. Це і відзнаки за перемогу в соцзмаганнях і трудові успіхи, і грамота за виконання 5-річок, різноманітна технічна документація, як сучасна, так і 50-річної давнини. Ми приурочуємо в нашому юбілею відкриття музея. Музей, в котором вся трудовая слава за 60 лет, которая создавалась нашими людьми. Сегодня это история, которую невозможно забыть. Мы всех приглашаем посетить наш музей. Мы покажем, расскажем всю технологию, все то, чем мы занимаемся в своей повседневной жизни. Костянтин Павлов зізнається, що для нього відкриття такого музею – подія особлива. Адже 23 роки тому свій трудовий шлях він розпочав саме з Південного комбінату. Проходная «Югока» для мене саме та заводська проходна, яка поється в знаменитій пісні. І, звісно, хочеться пожелати, щоб в цьому музеї було тільки розвиття, з'являлися нові експонати, тому що я впевнений, що в сім'ях горняків храняться маса фотографій, храняться маса історичних фактів, які дозволяють підтримувати, зберігати мощь і Южного горно-напотільного комбінату, і нашого рідного Кривбаса.
Справжньою гордістю музею і родзинкою промислових екскурсій буде інтерактивна модель діючого кар'єрокомбінату. Об'ємний макет представлятиме зменшені копії технічних засобів, задіяних у промисловому процесі. Відвідувачі зможуть побачити увесь технологічний цикл – від буріння до виробництва агломерату. Поки що тривають останні приготування та встановлення експонатів. Вперше новий музей відкриє свої двері для відвідувачів 17 липня. Мединвест узгодив нові умови по єврооблігаціях. Власники єврооблігацій з термінами погашення у 2015, 2017 і 2018 роках погодилися на відмову від свого права висувати вимоги у зв'язку з нинішніми і прийдешніми випадками дефолту до 31 січня 2016 року. Про це повідомляє прес-служба групи Мединвест. Також власники облігацій з погашенням у 2015 році погодили продовження терміну їхнього погашення з 20 травня цього року до 31 січня наступного в обмін на грошову виплату чверті номіналу облігацій в липні 2015 року. Генеральний директор Мединвесту висловив вдячність власникам облігацій компанії за надану можливість і додатковий час для завершення реструктуризації боргових зобов'язань. Вони продемонстрували впевненість у нашій компанії в такий непростий для неї час, чим суттєво підтримали наш бізнес, заявив Юрій Риженков. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – це альтернатива житлово-комунальним конторам. Саме таким чином мешканці витрачають свої гроші виключно на власне житло. З 1 липня набирає чинності закон, яким визначаються особливості здійснення права власності та регламентується утримання та управління багатоквартирним будинком. Таким чином вносяться деякі зміни та уточнення до вже діючого закону. Що ж ховається за абревіатурою ОСББ, де живуть за такими правилами і що з того мають? Дивіться в нашому наступному. Європейським законом, який зруйнує монополію ЖЕКів, назвав в інтернеті закон про зміни до правил управління багатоквартирними будинками спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Закон набирає чинності з 1 липня, але об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Україні створюється вже давно. Така практика діє і у нашому місті. Серед криворізьких ОСББ є успішніші, є менш згуртовані мешканці, тож ми вирішили поцікавитися, чи бачать люди переваги у створенні ОСББ у звичайному об'єднанні, яке поки не удостоєне визнання найуспішнішого, аби справді бачити процес поліпшення наживо. Одне із об'єднань, яке нині на стадії розвитку – «Абсолют-5» на вулиці Водоп'янова. Історія створення цього ОСББ почалася ще в 2011 році. Голова об'єднання розповідає не лише про поліпшення стану самого будинку, але й про позитивні зміни у поведінці мешканців. Каже, стали культурнішими і більш дбайливо ставляться до спільного майна. У свою чергу вона слідкує за виконанням усіх робіт і запевняє, може надати звіт щодо зробленого у будь-який момент. Ми почали людей опрашувати, розказувати їм, що це таке, чого це. З деякими 5 хвилин достатньо було поговорити, з іншими півчаса розмовляли, об'ясняли. Ну, в кінцевому ітогі більше половини у нас 56 или 58% дали согласие на создание ОСББ. Вот мы его зарегистрировали, взяли управление в свои руки. У нас картотека вся ведется за все с 2011 года по сегодняшний год. Своими силами мы полностью сделали диагностику лифтов и их отремонтировали капитально, сделали обшивку, купили новые кнопки антивандальные, линолеум поменяли, сделали независимую диспетчеризацию. Значит, сделали, отремонтировали подъезды немножко, вот именно по козырькам, козырьки накрыли и сделали опоры к ним. Значит, установили на тех этаже уже пластиковые окна и решетки. На сегодняшний день у нас квадратный метр стоит 2,30. Это с учетом лифта, освещения в подъезде и, естественно, самого содержания дома и придомовой территории. Також за підтримки міста у будинку поремонтували дах та центральне опалення. На черзі міжпанельні шви. Відразу на все грошей не вистачає, кажуть мешканці. Але поступово планують впоратися з усіма проблемами. Головне – процес пішов. Раніше, коли ми були в ЖЕКі, я не могла нічого добитися. Сейчас, на данный момент, у нас оплачиваются все аварийные службы. И если случается какая-то авария вот, по дому, мы обращаемся к нашему председателю, у нас контактный телефон есть, и мы обращаемся к своему председателю, и буквально в какие-то моменты все это решается. Живу в этом доме с самого начала, в ЖЕКе жила, в холодной квартире на 7-м этаже, батареи постоянно холодные были, ну, тепла не было, ну, никакого. Создали ОСББ.
сделали отопление внизу, значит, поменяли все трубы, все почистили, все. Слава Богу, я вот уже 2 года я живу в теплой квартире. ОСББ – это действительно, если люди работают, то чувствуется и содержание дома, и территории прилегающей. Не все, конечно, еще сделано, но все делается постепенно. Теперь насчет оплаты. Очень хорошая оплата. Или 250, или до 300, как люди платят. Или заплатить мне 150 рублей за трехкомнатную квартиру. Это очень много значит. Мы знаем, что делается в нашем доме. Мы можем в любой час подойти и узнать, где, что. Что стало, мы сразу идем туда, и нам все скажут. Одна із мешканок Водоп'янова 5 за власним досвідом порадила й рідним створювати ОСББ у своїх багатоповерхівках. Мешканці вважають, що саме у такий спосіб вони зможуть навести лад у власному будинку. Навіть готові поділитися напрацюваннями із тими, хто також матиме бажання створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Днями відбулось позачергове засідання постійної комісії міськради з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення. За дорученням мера міста депутати розглядали звернення мешканців селища Жуківка Саксаганського району. Люди просять припинити негативний вплив виробничої діяльності одного з місцевих підприємств, що руйнує споруди цього селища. З подробицями Олег Ендриксон. Позачергове засідання постійної комісії міськради з питань екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення зібрало чимало людей. Серед них були депутати, фахівці Держгірпромнагляду, МНСники, представники ArcelorMittal Кривий Ріг. Запрошені на захід жителі селища Жуківка неодноразово висловлювали невдоволення затримками з вирішенням важливого для них питання. Воно стосується заборони розробки надр поблизу їхнього населеного пункту до врегулювання питання про відселення мешканців і компенсації збитків. Обговорення тривало більше години. У результаті постійна комісія визнала справедливість висунутих вимог. Рішення постійної комісії ухвалили слідуючого змісту, щоб підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг уклали договір про намір між підприємством і мешканцями села Жуковки. Індивідуально з кожним вони повинні попрацювати і щоб кожен знав, що до 1 вересня їхнє питання буде вирішене, тому що вже протягом декількох років це питання не вирішується. Якщо це питання не буде вирішено, постійна комісія надається право заслухати керівника і розглянути це питання іще раз, для того, щоб вони зрозуміли, що звернення громадян згідно закону повинно виконуватись і рішення постійної комісії повинно бути виконане. Ангеліна Штиленко зазначає, що депутати міської ради готові допомагати у розв'язанні таких питань. Втім, звертає увагу, що перш ніж вирішувати ситуацію в різних інстанціях, люди мали звернутися до депутата Валерія Каруци, котрий відповідає за їхній округ. Друге питання, винесене на порядок денний, було присвячене зверненню представника громадської організації Міжрегіональне бюро екологічного захисту Василини Нікульнікової. Розглядалося рішення міськради про надання дозволу публічному акціонерному товариству ArcelorMittal Кривий Ріг на розробку проєкту землеустрою з організації та встановлення меж території природно-заповідного фонду у Саксаганському районі. Надано пропозиція юридичному управлінню виконкому Криворізької міської ради надати пояснення керівнику громадської організації щодо прийняття цього рішення, з яким вона звертається. Представники постійної комісії сподіваються, що всі учасники засідання якнайшвидше дійдуть консенсусу та звертаються до представників великих промислових підприємств, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг, аби ті не забували про інтереси простих громадян і вирішували всі спірні питання вчасно та в рамках закону. Ще раз хотілося б, щоб руководителі цього підприємства прониклись обращением, которые люди обратились к нашему мэру города и выполнили то решение, которое мы постановили на заседании постоянной комиссии. Вы дивитесь программу «Місто» далі в нашому випуску. Стимул до навчання. У Дніпропетровську вручили стипендії відмінникам, які позбавлені батьківської турботи. Шахрайські інновації. У Кривому Розі побільшало людей, ошуканих під час фінансових операцій. Стань на ковзани. На льодовій арені майже 500 дітей пільгових категорій вчилися кататися на льоду. Відміни навчання для школярів – справа, що потребує великих витрат, розумових сил і енергії. Тому щорічно обласна влада стимулює бажання дітей вчитись шляхом надання грошових стипендій відмінникам, позбавленим батьківського тепла. Деталі у сюжеті.
Обласна влада щорічно відзначає грошовими преміями обдарованих, але позбавлених батьківського піклування школярів. Тож днями криворізькі відмінники навчання повернулись з Дніпропетровська з обласними стипендіями. В этом году наградили 29 человек, которые отлично закончили по итогам учебного года 2014-2015 на отлично. Дети категории сироты и лишенные родительских прав, то есть которым вдвойне, наверное, тяжелее было, но они преодолели все препятствия, учились хорошо и заслужили эту награду. Відміна навчання вимагає чималих зусиль, тому грошова стипендія – додаткова мотивація для школярів. Эту награду я получила за хорошие знания, за отличную учебу, за то, как я окончила год. Шла я к ним усердно, то есть это было немало таких усилий умственных и физических, в принципе, потому что то, что брала умственно, то брала и физически соответственно. Вот, я очень довольна тем, что я ее получила. Надеюсь, потрачу в свое благо. И как бы понравилось очень все. Я очень благодарна за то, что я ее получила. Обласную стипендию отримую третій рік, і мені стипендію дають за, ну, за гарне навчання, за активність у школі. Кошти я відкладаю на майбутнє навчання. Коли я закінчу школу, я хочу поступити в якийсь гарний навчальний заклад. Дуже мотивує, у них є тоді натхнення, гарно вчитися, чогось досягти. Вони так вже, чим ближе туди до літа, що їм буде стипендія, у них тоді як друге дихання відкривається у діточок. Я дивлюсь по своєму онуку, що як перед собою ставлять якусь ціль, що треба закінчити, треба бути активним, треба десь участвувати. Для дітей з нелегкою долею подібна допомога на шляху їх дорослішання і становлення – вагомий бонус. Адже збільшує і бажання, і можливість гарно навчатись. Шахраї йдуть в ногу з часом. З розвитком технологій і злочинні схеми стають все більш витонченими. Останнім часом в рази виросла кількість звернень ошуканих клієнтів українських банків, що втрапили до пастки мобільного та інтернет-фішингу. Про популярні серед злочинців методи видурювання грошей і важливість обізнаності з фінансовими операціями свого банку в сюжеті Марії Семенової. За останні місяці добова кількість звернень жертв фінансових шахрайств лише по Кривому Рогу виросла в 5 разів. На гачок фішингу ловлять необізнаних клієнтів. Гроші втрачаються через передачу банківських даних стороннім особам. Причому отримують їх зловмисники за допомогою перевірених і дієвих схем. Перший варіант, яким пользується, це обманка. Тобто на електронну почту клієнта приходить спеціальне сообщення третього лиця, там пользуются там обезличенные сайты, там, возможно, сайты, которые зарегистрированы там под логинами известных там банков, либо еще что-то. Там в тексте сообщения находится, ну, приблизительно такой текст. Просьба отправить для подтверждения персональных данных, пароли, логины. Пытаются добавить другую информацию, например, проблемы с вашим текущим счетом. Возможно, может быть, выскочить какое-то сообщение об угрозе компьютера, что на ваш компьютер попала там какая-то вирусная информация. Есть огромнейшее количество вариантов. Может быть, прийти информация о том, что там с той же самой новой почты якобы, о том, что поступил там заказанный вам товар. Нельзя никогда делать то, что требует непосредственно от вас сообщение, которое пришло от неизвестного человека, неизвестного лица и неизвестного предприятия. Следующий вариант, который возможен и которым пользуются часто мошенники, это вредоносная программа. То есть программа непосредственно может установиться на компьютер, ну, элементарно, да, то есть пришло какое-то сообщение от того же самого якобы банка. Ну, для того, чтобы его открыть, нужно его там разархивировать, либо еще что-то сделать, либо перейти на какую-то ссылку. Очень хорошо помогают все-таки антивирусные программы. Есть еще такой вариант, как фишинг-инфекция. То есть используется данный вариант при пересылке на сайты, которые непосредственно не устанавливать дополнительных программ, но сами по себе не сертифицированы. Есть, конечно, такая вещь еще, как DNS-фишинг или фарминг. Но это, скажем так, вообще интересная такая вещь. Это когда непосредственно человек пытается зайти на сайт, на котором он был неоднократно, вот, а его пересылают на тот же самый сайт обманку. То там может быть практически такой же самый логотип, там может быть такая же самая картинка. Человек вводит в то же самое, скажем так, в ту же самую ячейку свой пароль, вводит свой логин. Фактически человек добровольно передал мошенникам свой пароль.
Популярна серед зловмисників схема СМС-фішингу. За допомогою психологічно тривожних повідомлень легко виманити дані. Прив'язка рахунку до незахищеного контрактом телефону дає зловмисникам додаткову фору. Три дзвінки з невідомих номерів і мобільний номер телефону привласнено шахраєм разом з можливістю доступу до рахунку. Загалом слід пам'ятати, свої дані не можна говорити незнайомим людям, демонструвати на сайтах чи надавати неперевіреним компаніям. Подібні запити банку – це також афера. Никогда сотрудники банка у тебя не будут спрашивать номера твоей карточки. Никогда сотрудники банка не будут спрашивать у тебя номера пин-кода. Никогда сотрудники банка не будут у тебя интересоваться датой и сроком, сроком, до которого выпущена карточка. Сотрудники банка никогда не будут спрашивать у тебя CVR-код. Сотрудники банка это видят сами в программном комплексе. Повідомлення дзвінки від невідомих, якими провокаційними вони не були, слід ігнорувати. Прохання про допомогу з будь-яким використанням особистих фінансових даних також. Фахівці радять завжди в разі виникнення проблемних питань телефонувати на гарячу лінію свого банку. Правоохоронці Криворізького районного відділу внутрішніх справ зазначають, останнім часом в районі сталося декілька ненавмисних вбивств і випадків нанесення тяжких тілесних пошкоджень, які призвели до смерті людей. Що стало причиною злочинів, дивіться далі. За последний месяц участились уголовные дела, тяжкие телесные, повлекшие смерть, неумышленное убийство. Как правило, люди нигде не работают, покупают у бабушек, тех, кто готовит самогон, покупают самогон, дома пьют, потом в процессе возникают ссоры, наносят друг другу телесные повреждения. Вот у нас, получается, в Радушном был факт, возбуждена 121 часть 2, тяжкие телесные, повлекшие смерть. Сын убил мать. Вот. Потом факт был в Лозоватке. Это все в этом месяце. В Лозоватке тоже точно так же распивали спиртные напитки. Сын убил мать. Вот. И последний вот случай в Каменном поле, две женщины тоже распивали спиртные напитки. Одна говорит, что ты у меня украла 125 гривен, и на этой почве из-за 125 гривен зверски избила просто женщину. И та в результате вот полученных травм просто скончалась. Вот. Поэтому хотелось бы, чтобы если жители, допустим, располагают информацией, тоже там, где занимаются разваркой самогона, где есть реализация, тоже просьба сообщать вот нам эту информацию, тоже будем реагировать на все эти вопросы. Завершився перший етап проекту «Стань на ковзани». За час його дії 450 дітей пільгових категорій та дітей із переселених родин мали можливість безкоштовно отримати уроки катання на ковзанах від кваліфікованих інструкторів. Підійшов до завершення перший етап проекту «Встань на ковзани», який стартував на початку березня поточного року. Це спільний проект фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» та міського спорткомітету. На сегодняшний день этот проект дал возможность 450 детям получить навыки езды на коньках с квалифицированными инструкторами. Также и такой возможностью воспользовались по своему желанию и родители этих деток. Когда наша страна переживает нелегкие времена, очень важно, чтобы и взрослые дети ощущали поддержку и знали, что как бы сложно ни было, всегда есть люди, которые готовы помочь и стремятся помочь. Цей проект довгостроковий. Його учасниками стають діти з реабілітаційних центрів, вихованці дитячих будинків сімейного типу, діти з багатодітних сімей, а також хлопці та дівчата, які прибули до нашого міста із зони АТО. Завершували перший етап проекту вихованці школи-інтернату номер 9, де хто з них вперше взув ковзани, та всі без винятку отримали на льоду масу емоцій. Мені дуже подобається цей каток. У нас багато друзів, у нас хороше настроєння. Спасибо організаторам за те, що нас сюди пригласили. Ми дуже раді і благодарні цій організації. Дітям дуже подобається, вони довольні, виходять, отримують багато позитивних емоцій при катку на льду. Дуже довольні діти, вони з удовольствием їдуть сюди на каток. Фонд «Українська перспектива» також організовує доставку для дітей з найвіддаленіших районів міста та вихованців дитячих реабілітаційних центрів. Другий етап проєкту «Встань на ковзани» стартуватиме з 1 серпня, коли льодова арена після місячної технічної перерви знову відчинить двері для охочих весело провести час.
Вже кілька день рясний дощ поливає вулиці Кривого Рогу. Південний циклон, що став причиною тривалих опадів і змінив плани містян у вихідні дні, не пішов від нас і сьогодні. Коли ж чекати на сонячні дні, ми дізнавалися у криворізьких синоптиків. Дождлива погода в праздничні вихідні дні була зв'язана з виходом циклона с юга. На данное время циклон этот уже заполняется. Большая часть осадков, можно сказать, уже выпала, и поэтому ждем постепенное улучшение погоды. По данным Днепропетровского центра по гидрометеорологии, на завтра ожидается облачная с прояснениями погода, ночью без существенных осадков, днем кратковременный дождь, гроза, ветер северо-западный 7-12. Температура воздуха ночью 15-17, днем 23-25 градусов. Я думаю, что 2-го еще возможны также грозовые дожди, а уже 3-го, 4-го уже погода ожидается без осадков и постепенное повышение температуры воздуха где-то к 5 июля до 30 градусов. Такі є люди, коли нема дощу, чекають, коли є, тікають. За тиждень вже матимемо спеку, а вже завтра свіжі новини. З вами була Марина Куть. До зустрічі.